Назва наших змагань «Пліч-опліч» має особливе значення. Вона символізує дружбу, взаємоповагу та згуртованість, які так важливі сьогодні для всієї України. Ці заходи зроблені відповідно до світового та європейського досвіду таких заходів. Головна мета заходів – створити атмосферу спортивного свята серед учнів закладів освіти нашої територіальної громади, а також збільшити кількість школярів, які займаються спортом на постійній основі і ведуть здоровий спосіб життя. Ці заходи дозволяють показати, що із звичайної шкільної команди можна виховати команду майстрів, які будуть підкорювати світові та олімпійські п'єдестали. Сьогодні тут зібралися найспритніші, найсміливіші та найдружніші команди, які вже довели. Спорт – це не лише змагання, а єдність, підтримка і командний дух. Шановні присутні, перед тим, як розпочати змагання, схилімо перед світлою пам'яттю загиблих воїнів, шануємо всіх українців, які віддали своє життя за самостійність і незалежність України. Хвилиною мовчання. Для офіційного відкриття змагань «Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги» з міні-гандболу серед учнів 5-6 класів закладів загальної середньої освіти просимо підготуватися до виконання Державного гімну України. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у сожі сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Змагання – це завжди непросто та хвилююче для кожного учасника. Але під час будь-якого турніру працюють не лише учасники. Дуже багато не менш відповідальної роботи і у членів суддівської колегії. Дозвольте представити суддівську колегію змагань. Голова суддівської колегії Ляшенко Віталій Васильович. Члени суддівської колегії, тренер дитячо-юнацької спортивної школи Волошенко Нікіта Олексійович. Бажаємо вдалого та легкого суддівства. Змагання територіального етапу – це завжди велолюдне зібрання, у якому важлива кожна складова. Сьогодні у змаганнях з міні-гандболу другого територіального етапу будуть брати участь учні 5-6 класів закладів освіти нашої громади, а саме Озо,
Богуславський академічний ліцей номер 1, тренер Максим Кубаєв. ОЗО, Богуславський ліцей номер 2, тренер Роман Шнуренко. ОЗО, Богуславське НВО, ліцей номер 3, МАН, тренер Юрій Левченко. Тож бажаємо учасникам вдалої гри. А зараз передаємо слово суддівській колегії, вдалих змагань і справедливої перемоги. Нехай переможе дружба, майстерність і спортивний дух. До нових звершень. Пліч-опліч. Я вас вітаю з цими змаганнями. Бажаю, щоб ви кожен проявив свою майстерність, удалих стартів та перемог. Далі головний суддя змагань Віталій Ляшенко ще раз нагадав юним спортсменам правила гри та побажав успіхів у грі. Так як погодні умови склалися складними, наразі ожеледиця, з 5 команд, що подали заявку на участь у змаганнях, прибули лише 3 команди з міських ліцеїв. За умовами жеребкування першими на спортивний майданчик вийшла команда Богуславського ліцею номер 2 та команда Богуславського НВО ліцею номер 3 МАН. Гра відбулася з рахунком 3-7. Слідуючи позмагатися за першість та показати свою спортивну підготовку, вийшли команди Богуславського академічного ліцею номер 1 та спортсмени Богуславського НВО ліцею номер 3 МАН. Рахунок зустрічі 1-2. І на завершення на спортивному полі зійшлися гандболісти Богуславського ліцею номер 2 та гандболісти Богуславського академічного ліцею номер 1. Рахунок гри 4-1. Хто ж переміг і за якими критеріями суддівська колегія визначила команду-переможецю, розповів тренер Богуславської дитячо-юнацької спортивної школи, суддя змагань Волошенко Нікіта. Сьогодні була дуже запекла гра між 3 основними школами Богуславщини. Діти продемонстрували свої навички, хоч і не досить популярний вид спорту, але дуже цікаво було за ними споглядати. Мені дуже сподобалось, як сьогодні всі 3 команди відіграли. Переможця було визначено за набраною кількістю балів після 3 ігор, коли команди зіграла кожна з кожною. І так ми визначили переможця. Ними сьогодні стали ліцей номер 3, з чим я їх і вітаю. Загалом, я думаю, що кількість сьогодні дітей не влаштувала, тому що погодні умови, але добре, що ми хоч якось змогли провести сьогоднішні змагання. Дуже звикли до стандартних видів спорту по типу футбол, баскетбол, волейбол. Прям дуже звикли, тому що в нас навіть в районі в основному ДЮСШ займаються саме такими видами спорту. Гандбол не досить популярний, але навіть коли я проводжу саме уроки в школі в звичайній, і в мене по регламенту повинен бути саме гандбол, діти все одно зацікавлені, тому що для них це щось нове. М'яч маленький, цікавий, можна щось зробити з ним. І якщо подавати уроки більш цікавіше, не в стандартному форматі, то я думаю, кожна дитина захоче навчитися хоч якось вправлятися з цим м'ячем. Після проведених ігор відбулося нагородження, яке провів головний суддя змагань Віталій Ляшенко. В наших змаганнях сьогодні прийняли участь 3 команди. І ми маємо такі результати. За 3 місце у 2-му територіальному етапі з міні-гандболу змішані команди, а це саме хлопці і дівчата, нагороджується команда ОЗО Богуславського академічного ліцею номер 1. За 2 місце нагороджуються наші господарі змагань, а саме за 2 місце нагороджується ОЗО Богуславський ліцей номер 2 в 2-му територіальному етапі з міні-гандболу. Серед учнів 5-6 класів змішані команди. Капітан команди. Ну, а тепер нагородимо наших переможців. За 1 місце в 2-му територіальному етапі з міні-гандболу серед учнів 5-6 класів змішані команди нагороджується Софія Павліченко.
Софія Суха. Іван Пономаренко. Артур Мацаєнко. Станіслав Почтар. Константин Бабій. Владислав Бабій. А також командною грамотою за зайняте перше місце нагороджується ОЗО Богуславський НВО ліцей номер 3 МАН. За зайняте перше місце у другому територіальному етапі з міні-гандболу серед учнів 5-6 класів змішані команди. Капітан команди, будь ласка. Ну так, бо ми в себе в спортзалі грали в гандбол десь місяць-два. Ми тренувалися удари, паси, воротаря тренували. Тому я думаю, що ми займемо там перше місце. Приємно зазначити, що ігри пліч-опліч відбуваються за підтримки вболівальників. Тож своїми думками поділився учень цього ліцею Максим Туника. До речі, також спортсмен, займається боксом. Подобаються такі види спорту, а також ігрові, як і футбол, як і гандбол, як і волейбол. Дуже подобається спостерігати за цим. Цікаві ігри, мені подобається. Я прийшов за болівальника, команда грає дуже добре. Дуже добре, що змагання проходять саме в нашому ліцеї. Це досить класно. Ми приходимо з друзями вболівати за наших гравців, за нашу команду, показують достойний рівень. Займайтесь спортом, підтримуйте правильний образ життя, не куріть, не займайтесь дурнею, так скажемо. Займайтеся спортом.